Криму, імовірно, було уражено центр космічного зв'язку російських окупантів. Інцидент стався у селі Вітіни поблизу Євпаторії. Ну, власне, це підтверджує супутниковий моніторинг пожеж від НАСА. Там зафіксовано осередки вогню саме на території центру космічного зв'язку. І це не перший результативний удар по космічних об'єктах імітації Федерації. Наприкінці травня ракети уразили вузол космічного зв'язку під Алуштою. З нами на зв'язку Денис Попович. Це військовий оглядач. Вітаємо вас, пан Денисе. Добрий вечір. Скажіть, а скільки на території тимчасово окупованого півострова ще вузлів ворожих залишилось, які уразити треба? Тому що не тільки космічні центри. Ну, там десятки їх, якщо не сотні. Крим це є, був і залишається поки що. Сподіваємося, що тимчасово, йому недовго там залишатися. І він є військовою базою. Там не лише космічні засоби зв'язку є, там, ми знаємо, є аеродроми, звідки стартувала авіація бомбити територію України, материкову територію України. Там об'єкти Чорноморського флоту, ми знаємо про штаби, вони вражалися, в тому числі в минулому році. І кораблі, і заводи, які ремонтують на сьогоднішній день, вони переведені і працюють в інтересах окупаційної влади, яка захопила Крим російської влади. В Криму. Там, значить, є пускові установки, там є засоби радіолокації, там є зенітно-ракетні комплекси, там їх повно цих об'єктів, які можуть становити інтерес, які необхідно знищувати. Ну, зрештою, маємо розуміти, що зараз акцент на космос і те, що звучить з російських джерел, з російських оцих от мегафонів, це акцент на космос. І от зараз, буквально післязавтра, запустимо суперзброю, яка позбиває всі американські супутники. На що ми можемо реально сподіватися без іронії і без того, щоб кипкувати над космічними досягненнями Росії, окрім того, що у них там супутники раз по раз не запускаються? Ну, це складне питання насправді. Тобто Російська Федерація має космічні технології. Як вона їх використовувати, інше питання. Наскільки вони зараз їх можна порівняти з американськими, це інше питання. Ну і з радянськими, оскільки ж ми розуміємо, що це так чи інакше радянські корені і радянські технології, які Російська Федерація спадкувала. Російська Федерація здатна випускати супутники в космос. Інша справа, що їх не так багато. Російська Федерація, ну, має ракетні технології, тобто не має вона цих технологій, вона зараз намагається, до речі, їх експортувати, зокрема в інтересах Північної Кореї. Пан Денисе, тут такий момент я спостерігаю, якщо на статистику дивитись, на статистику втрат ворожих, по активним системам залпового вогню їх стало менше, але, знову ж таки, тут потрібне роз'яснення, їх стало менше не тому, що їх, як це, важко знищити, а тому що їх просто фізично у ворога стало менше, а відповідно і полювання на них дещо складніше стає. І цим артилерійським системам, власне, стабільна динаміка, стабільна плюс динаміка, більше тисячі щомісяця. І от у мене тут два питання. Перше, а чому по реактивним системам стало їх складніше знайти? Невже закінчується? І друге, чому не закінчується, зважаючи на кількість того, скільки вони можуть відновити за місяць, а це 300 одиниць плюс, чому у них не закінчується арта? Виносять по тисячі плюс в місяць наші, молодці, боги просто. А Росія, маючи спроможність у розконсервації 300 плюс, все одно от десь їх знаходить і знаходить. А залишили ж склади радянські. Вони ж величезні. Це ж не лише радянська зброя. Ну, це цілком радянська зброя, але ж вона, скажімо так, з різних епох. Там є з Другої світової війни. Ну, аж до Першої світової війни, я навіть не здивуюся, якщо будуть і такі зразки озброєння, оскільки ж, в принципі, та снаряди підходять, то їх ж можна використовувати. І ця зброя, вона розконсервовується, вона використовується. Ну, більше того, вона ще й канібалізується. Тобто, що мається на увазі? Якщо є зношення стволів, то вивинчуються стволи з цих гармат старих часів Другої світової війни або другої половини ХХ століття. Завинчуються ці гармати, які є в полі, і далі ці одиниці озброєння використовуються. Це стосовно буксированої артилерії. А якщо ми кажемо про самохідну артилерію або реактивні засоби, реактивні системи залпового вогню, то тут ситуація гірша, тому що їх потрібно це системи, вони є більш новими, ніж те, що використовувалися з часів Другої світової війни. І їх стає менше, тобто їх вибивається, їх треба виготовляти.
стосовно виготовлення там темпи не є такими, що задовольняють Російську Федерацію, тому вони знову ж таки використовували старі запаси з радянського минулого. Але воно теж закінчується, тобто, і тому зараз РСЗВ стає менше. Чим може допомогти Північна Корея Росії в цьому сенсі, пане Денисе? І окремо зупинімося на засобах протиповітряної оборони. Як, знаєте, багато ешелонована ППО, виявляється, не справляється. Чи можуть з Північної Кореї припливти те, що допоможе стати якіснішою їхній протиповітряній обороні? Ну, багато ешелонна ППО не справляється з чим? І чи є вона багатошоловна? От у мене питання. Ну, це була цитата, це не моє, це я, власне, послалась на кремлівських пропагандистів і Путіна, зокрема. Ну, кремлівські пропагандисти, розумієте, це теж на камені не висічено. І серед них теж там багато таких, що ляпають язиком аж до неба, як кажуть. Тут питання в тому, що в них не вистачає зенітно-ракетних комплексів як таких. Це трішки кафтан. Звідки вони їх знімуть і куди вони їх переправлять, там звідки вони їх зняли, там їх вже не буде. Ну, от. А зважаючи на величезну територію Російської Федерації, то взагалі сподіватися на те, що вони колись прикриють своє небо, це абсолютно неможливо. І до того ж, ці ж ЗРК, вони ж повинні виготовлятися. І це теж це технологічне озброєння, і для цього потрібен час. Чи може Північна Корея допомогти росіянам з точки зору ППО? Насправді в них є певні, значить, доробки, але вони так само базуються на радянському минулому чи на російському минулому. І знову ж таки вони впираються в ту саму парадигму. Тобто їх це технологія, це технологічна система, і дуже довго їх виготовляти. І я, до речі, сумніву, наскільки там взагалі північно-корейська система ППО, вона є нормальна. І чи буде вона задовольняти сучасним вимогам. Тому що ми бачимо, що ті боєприпаси, які вони виготовляли, Північної Кореї присилали розпорядження Російської Федерації, вони там неякісні, недоброякісні вони, тобто було дуже багато скарг на це. Стосовно балістичних ракет так само. Вони запускалися по території України, але вони не влучали в цілі і, починаючи десь з лютого, припинилися, значить, ці спроби бити північно-корейськими балістичними ракетами по території України. Але боєприпаси, балістика, системи РСЗВ, снаряди для РСЗВ, цілком можливо Північна Корея передає і далі передавати. Скажіть, а якщо про інші елементи атаки говорити, безпілотники типу шахет, так, ота інформація, яка вже підтверджена між іншим стосовно завдання удару по військовому полігону у Краснодарському краї, внаслідок чого 20 одиниць шахетів а-ля Гераней було знищено, ліквідовано інструкторів, технічний персонал, ударні безпілотники Ланцет 50 одиниць, розвідувальний зала 40 одиниць. На скільки часу це може вивести з ладу цей ланцюжок як доставки, так і використання так, цих безпілотників? Це питання тижнів чи днів? Ну, знаєте, мені важко сказати стосовно технологічного циклу виготовлення цих безпілотників. Я маю ну, передусім ланцети зала. Ну, от. Але це значні запаси. Ну, не дні. Я думаю, не дні. Ну, але ж ми розуміємо, що це тільки один з напрямків. Тобто це південь, це важливий напрямок, але ж ці дрони вони ж використовуються нижче танкового фронту. Тобто це є схід і цілком можливо північ, якщо ми кажемо про Харківську область. Тобто сказати, що це буде абсолютною катастрофою для росіян в межах цього фронту, я б не став. Давайте поговоримо про плани Москви на це літо, як вони виглядають, бо ми вже ж заплутались, коли у них там точка неповернення і так далі. Що ви бачите безпосередньо на фронтах? Що ви бачите з того, до чого вони готуються? І що ми маємо розуміти про підготовку росіян до літа 24? Ну, вже літо йде, підготовку вони закінчили. Тобто вони вже знаходяться в стадії реалізації тих планів, які вони готували. І на яких вони спиралися, вже липень скоро, то що там буде далі? Безумовно, у них головна мета – це Донецька область. В широкому сенсі це Покровський напрямок, Часів'яр, Вугледар, Курахове, тобто, ну, все, що пов'язане з Донецькою областю. І для того, щоб просуватися в Донецькій області, вони будуть створювати, очевидно, нові точки дотику. От найближчий приклад – це Харківська область, завдяки чому вони хотіли перетягнути туди наші резерви, вони це сподівалися. Тепер ми кажемо, що можливо може бути наступ на Борову, це Харківська область, але попри це
про те, що це не Донецьку, все одно воно пов'язано, і вони будуть розраховувати на те, що ми будемо туди перекидати резерви. Ну і зараз ми чуємо про їхні наступальні дії біля Торецька зі сходу в лоб. Це теж розрахунок на те, що ми будемо перекидати туди резерви для того, щоб зупинити їхні наступальні дії. І в загальному сенсі вони очікують, що внаслідок перекидання цих резервів там десь буде слабина, і вони зможуть там більш значною мірою просунутися. Ну, деінде. Тобто це може бути Покровський напрямок, це може бути Курахівський напрямок, там Вугледар це може бути. Де вони побачать, що ми за їхніми розрахунками дали слабину, там вони будуть далі намагатися просуватися вперед. Пане Денисе, в той самий час, шукаючи, де буде слабина у нас, вони ж перекиданням своїх резервів, так, з одних напрямків на інші, роблять слабини і у себе. Так, безумовно, але були підрахунки неофіційні, які свідчать про те, що десь 50-60 тисяч оперативного резерву у них є. Для того, щоб ввести їх в бій тут і зараз. Ясно, що вони згорають, ці оперативні резерви. Понад 1000 військовослужбовців ліквідовуються. Ну, але поки що є, чим маневрувати вони. Але, знову ж таки, ці 50-60 тисяч оперативного резерву – це резерв для якої ділянки? Так, спроби прориву. Ширина, я маю на увазі, і глибина. Ну, розумієте, знову ж таки, тут дуже важко сказати. Не обов'язково, що вони кинуть там десь 50 тисяч на одному напрямку. Ми чудово розуміємо, що ситуація ж на полі бою змінилася. Тобто вони зможуть сконцентрувати свої сили таким чином, щоб ми їх не помітили. Ну, от, такими великими силами я не думаю, що вони десь будуть атакувати на одному місці. Вони побачать, що десь можна просунутися, перекинуть резерви, почнуть потроху розширяти цей прорив. Вкидаючи нові частини. Таким чином десь приблизно вони можуть діяти. А щоб таке скупчення зробити, 50 тисяч і вони кинуть на якомусь напрямку одночасно, теоретично можливо, але я не думаю, що це в найближчий час таке буде. Ми дуже багато чуємо, що маємо протиставити ворогу високотехнологічність і розробку їхній кількісній, да, складовій. Але коли ми говоримо про високу технологію, зокрема, і реалізацію в вигляді різноманітних технічних засобів, маємо розуміти про кількість. У вас є розуміння, в якому моменті, в якому сегменті, який вид ми сьогодні закриваємо повністю або своїми силами, або колабораціями з іноземними партнерами, або жодного, да? Тобто, або це от в перспективі найближчій, а де ми найбільше потребуємо допомоги або іншого виробництва, там дронів, до прикладу, або там обладнання додатково снайперського чи якось іншого. Ну, так чи інакше, ми навіть у виробництві дронів, де ми намагаємося максимально перекрити власні потреби, максимально. І більше того, не лише перекрити власні потреби, а щось інше запропонувати, щось нове. Все одно ж елементна база не наша. Так чи інакше, елементну базу доводиться експортувати. Тому навіть в цьому сенсі ми залежні від експортерів, ну, від інших країн, які будуть нам давати цю елементну базу. Дякуємо, пане навіть, Денис. Якщо ми кажемо, що мільйон дронів ми можемо зробити власними силами, власними можливостями, так чи інакше. Але елементна база все одно не наша. Спасибі. Ну, ми... так. Спасибі за ці роз'яснення. Військовий оглядач Денис Попович, він був на прямому відеозв'язку.